Сьогодні у випуску. Загинув в результаті ракетного обстрілу в Донецькій області. У Кропивницькому попрощались з 48-річним стрільцем. З січня для сільгоспвиробників ввели новий податок на землю. Скільки платитимуть? На підтримку Збройних сил України в Кропивницькому ярмаркували. Збирали гроші, щоб оплатити машину для Нацгвардії. У Кропивницькому попрощалися з військовим Віктором Сергеєвим. Йому було 48 років. Вшанувати його пам'ять на далекосхідне кладовище прийшли рідні, друзі, бойові побратими. Віктор Сергеєв народився в Кропивницькому. Тут закінчив школу. Росли разом, як всі діти, гралися, велосипеди, всі ігри. Він ріс в багатодітній сім'ї. Мама в нього швія була, батько водій, машини. Він нас возив всіх в школу, як одна дружна сім'я жили. В класі він був якби організатором, він участвував в цих конкурсах, тобто таке, більш натура артистична. У 2014 році, коли Росія анексувала український Крим та почала війну в Донецькій області, Віктор Сергеєв пішов захищати Україну добровольцем. З 14 по 15-й. У 15-му року служив. В Айдарі був, в 14-му ранку в батальйоні Айдару був. Коли почалося повномасштабне вторгнення Росії у лютому 22-го року, він знову попросився у підрозділ до свого колишнього командира. Він сам захотів добровольно піти, каже, захищати Україну. 30-го перестав писати, без зв'язку там не було. Перестав писати, то я... Виходить, на Новий год написав, то він не відповів, він постійно нас на кожен Новий год поздравляв, а це не поздравляв. Загинув Віктор Сергеєв 1 січня біля села Торське Донецької області. У результаті ракетного обстрілу він отримав травму, несумісну з життям. Поховали військового на Алеї Слави далекосхідного кладовища в Кропивницькому. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький. Поки один рятувальник підкидає дрова у пічку, двоє інших готують запас дров на вулиці. Так працює мобільний пункт обігріву. Він же пункт незламності на вулиці Вокзальна у Кропивницькому. Його відкрили наприкінці листопада на випадок тривалого відключення електрики, щоб люди могли погрітися, підключитися до інтернету і зарядити гаджети. У нас є телевізор, у нас є санітайзер, інтернет мобільний, у нас є технічна вода, питна вода, є іграшки для дітей, тобто тут є певні листівки, де написано, що робити у разі певних надзвичайних ситуацій, тобто відключення світла, відключення постачання газу або при переохолодженні. Також у нас є матраци. Генератор працює під час відключення світла. У нас завжди є світло, круглосуточно, в незалежності від того, чи є світло по вулиці. Каже, з похолоданням на дворі останні 5 днів кількість відвідувачів збільшилась. Люди заходять грітись. Прийшов зігрітися у пункт, бо на вулиці холодно, житель Олександрівки Кропивницького району Олександр Куліков. Про те, що тут є намет, каже, не знав, побачив випадково. Перший раз тут якраз, я недалеко живу тут, і 50 кілометрів від Кривораду. І зараз приїхав квартиру шукати, щоб на деяке время зняти і шукати роботу далі. Змерз, і я не можу, просто договорився на просмотр. Змерз, але не можу дом знайти. На карті просто не показує його. І вирішив прийти на 15 хвилин погрітися, якраз дзвонитися з хазяйкою. У Кіровоградській області рятувальники розгорнули 22 мобільні намети. Впродовж перших 5 днів Нового року до них звернулись 247 людей. Три пункти облаштували в Кропивницькому. Їх за останні 5 днів відвідали 48 людей. З 1 по 5 січня – 35. Це інформація від речниці обласного управління служби з надзвичайних ситуацій Оксани Мачак. У сквері Слави в Кропивницькому рятувальники розгорнули три намети. В одному у разі необхідності з відвідувачами працюють психологи, в іншому піротехніки розповідають, як поводитись у разі виявлення підозрілих предметів, у третьому – пункт обігріву. Тут тепло за рахунок обігрівачів, є ковдри, гаряча вода для приготування чаю, технічна вода, телевізор, іграшки для дітей. Знав, що вони є, тільки не знав, де вони знаходяться. Я їхав, як приїхав з автобусу, на автобусі, то вийшло так, що я вийшов і холодно, що утро, мені прийшлося сюди зайти погрітися. Скільки ви вже тут? Та вже пару годин нагоюся, може 2-3 години, десь так. Ви підзаряджаєте телефон, я бачу, так? Так. На час знеструмлення рятувальники вмикають генератори, які стоять на вулиці біля наметів. Усі пункти обігріву в області працюють цілодобово. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
У Кіровоградській області електропостачання сьогодні відключають не погодинно, а аварійно. Це необхідно, щоб уникнути перевантаження мереж через зростання споживання електроенергії по всій Україні. Вимикають за розпорядженням «Укренерго». Цей графік запроваджується в екстреному порядку, тому попередньо оприлюднити його неможливо. Графіки погодинних відключень наразі не діють, розповіла речниця «Кіровоградобленерго» Олена Данильченко. Житель села Кетрисанівка Кропивницького району Олександр Лисогор – одноосібник, який самостійно обробляє власну земельну ділянку. Має у власності поле площею 100 гектарів. Тут сіє соняшник. 1 січня за цю землю має платити податок – 1500 гривень за гектар. 150 тисяч налогу. В даній ситуації при підвищенні цін на паливно-мастильні матеріали, підвищення цін на добрива, на хімію і додається ще 150 тисяч на оподаткування, то буде дуже скрутно нам в даній ситуації виживати. Так як взяти по прошлому році, вартість одної тонни пшениці сягала майже 8 тисяч, в цьому році 5 тисяч. Нас в цьому році ставив таке положення, що ми не будемо активно розвиватися, а просто будемо виживати. У цього фермерського господарства в оренді 2000 гектарів землі. Керівник вважає, податок на землю – це ще одне фінансове навантаження на фермерів. Що ми, як юридичні особи, сплачуємо всі види податків, в тому числі крім орендної плати, ми сплачуємо ще земельний податок, ми сплачуємо прибутковий податок на оренду земельних часток паїв, на заробітну плату, ми ще сплачуємо фіксований податок на те, що не сплачують одноосібники, то цей податок вирівнює і наставив одинакові з ними умовами. За підрахунками керівника, через новий податок фінансові витрати господарства зростуть порівняно з минулим роком на 10%. Закупівельні ціни остануться на рівні, ті, що вони ж є, я маю в виду, опять же, на оборотні средства, те саме дизельне паливо, те саме добриво, те саме посівмат, то нагрузка збільшиться, але по моїх розрахунках ми повинні справитися з цим фінансовими положеннями. Якщо у власника землі є офіційний договір оренди, то податок платитиме орендар. Платниками мінімального податкового зобов'язання є резиденти України, які мають у володінні землі сільгосппризначення. Для обрахунку мінімального податкового зобов'язання визначається формула, в яку входить нормативна грошова оцінка земельної ділянки, площа земельної ділянки, також входить кількість місяців перебування у власності або користуванні та коефіцієнт. Сума податку на гектар землі у залежності від площі ділянки становитиме від 300 до 2 тисяч гривень. Мінімальне податкове зобов'язання не вимагатимуть з земель на тимчасово окупованих територіях, у зоні бойових дій, засмічених вибухонебезпечними предметами, на яких зведені фортифікаційні споруди. Податкові повідомлення про оплату земельних ділянок їх власники отримують до 1 липня. Торік на Кіровоградщині уклали понад 2 тисячі угод про продаж землі. На загальну площу 7800 гектарів. Це досить великий показник, якщо взяти статистику на всю Україну, у нас п'ятий показник. Розповідає, з 1 липня 2021 року, коли в Україні відкрився ринок землі, на Кіровоградщині продали майже 26 тисяч гектарів. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. Карнизи стали більш безпечними, тому що вони міцно кріпляться до стелі. Дитина може, якщо і підійшла, і подюргала, не будемо переживати, і мама не буде переживати, що карниз впаде. Директорка обласного центру матері і дитини показує оновлену ігрову кімнату. Це зробили вперше за останні 10 років, відколи існує центр. Килимок. Дуже важливо покриття килимка. Коли ми обирали, ми звертали на це увагу. Воно м'яке. І коли дитинка вчиться повзати, ходити, групуватися, коли падає, вона не пошкодиться, не поцарапає собі колінця. Оновлення кімнати – це допомога від кропивничанки Інги Дуднік. Так вона вшанувала пам'ять своєї доньки Ольги Мельстер, яка загинула на російсько-українській війні. До вторгнення Росії Ольга опікувалась мешканцями центру. 21 червня 22-го року під Сєвєродонецьким, в селищі Борівському, на фронті загинула моя донька і загинув зять. Вони загинули разом в одному окопі від одного снаряду. Ця ініціатива – це про їх пам'ять. Це для того, щоб передати ту любов, тому що все їх життя, воно було про любов.
про любов до одного, один одного, про любов до нас, тому що тільки з великою любов'ю можна кинути все і піти, залишити все своє мирне життя і піти захищати нас всіх з вами. У цій кімнаті проводять час мами з малюками. 1 січня Олі б мало виповнитися 32 роки. В цьому році ми вирішили наша сім'я вирішила зробити Олі такий подарунок. Відкрити стартувала робота благодійного фонду «Оля». І це така перша благодійна ініціатива цього фонду. Переселенка з Херсону Яна Ануфрієва мешкає в центрі 2 тижні. Обстріли почалися, тому майбутнє дитини важливо дуже, тому хочеться доносити здорову, спокійну дитину і народити нормально. Відчуваю, що тут гарно, що тут дітям буде дуже комфортно. Ну, дуже в такі складні часи це оновити кімнату, це дуже важливо. Інтер'єр ігрової кімнати планують доповнити світлинами Ольги Мельстер. Ми в пам'ять будемо про Олю розповідати історію Олі і про звитягу таких військових, як Оля, захисників і захисниць, які принесли своє життя в жертву для того, щоб ми жили, працювали, ростили дітей, народжували дітей. І для того, щоб ми берегли і захищали свою батьківщину. Нині в центрі живуть 9 жінок і 7 дітей, розрахований на 10 мешканок. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Добрий вечір, нові, пане господарю, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий, народися. З щедрівками, побажаннями перемоги та миру в Україні відбувався благодійний фестиваль у Кропивницькому. На центральній площі продавали продукцію 16 виробників з Кіровоградщини. Долучились громадські організації. Разом збирали гроші на потреби української армії. Пропонували купити сири, копченості, мед, варення, випічку, чаї, глиняний посуд, картини, іграшки, прикраси, свічки. Утюг на цьому році не коштував. Чай трав'яний з лимоном, з медом. Ми разом з Кропкавом, це ж і Серця матерів Кіровоградщини, громадська організація, це ми ж спільно. Там дівчата хендмей, різні художні, а тут ми підготували і різдвяні страви, і куття, і глінтвейн, пиріжки, куліш. Ну, маємо це бажання таке продати і торгувати кошти для ЗСУ. Гроші потрібні, щоб оплатити автомобіль для військових. Не вистачає 70 тисяч гривень, говорить засновниця громадського простору для підтримки військовослужбовців «Кропхаб» Катерина Колтунова. Оплата автівки, яка вже працює на наш захист у Національної гвардії, він вже є на балансі у Національної гвардії, тому що ще на початку грудня ми її передали, приганяли з Європи, 150 тисяч вона коштувала, більше половини ми вже зібрали і залишок треба вже виплатити. Серед учасників ярмарку – Центральноукраїнський ліцей-інтернат. Ми приготували дуже багато смаколиків, батьки, діти, вчителі. І найцікавіше на сьогоднішньому ярмарку є яблуко в карамелі. Це запечені яблучка, які окунаються в карамель. І потім ми їх смакуємо. Виробники 20% від товарообігу передають на Збройні Сили, а волонтерський куточок, звичайно, всі 100% від виручки передає на купівлю автівки. За випічкою, яку привезли з Піщано-Брідського аграрного професійного ліцею, вишикувалась черга. Зараз дійсно важко і на душі, але всім хочеться і є така потреба допомогти. Тому смакфест благодійний і у покупців, і у продавців є мета допомогти. Коли такі ярмарки проходять, нам дуже приємно, дуже цікаво приходити, тому що в такі тяжкі часи хочеться трошки тепла, трошки уваги. І купуємо різні солодощі для допомоги нашим воїнам. За 2,5 години зібрали 18,5 тисяч гривень. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.